У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка нашого Пана Ісуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай буде з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие сестры и браты, мы рады вас очень бачить, что все откопались, что пришли в костел, поехали, дошли. Це, правда, що літа зима сапраўдная, спадзяёмся, што яна будзе такой і далей. А сёння літургіі касцёла адзначаем урачыстасць хросту Пана. І вось гэта урачыстасць, гэта свята. Але вось гэты момант хросту Ісуса Христа ў Ярдане для кожнага з нас з'яўляецца такой нагодай, каб мы могли подумать и вспомнить, кто может, кто не может, свой властный хрост. Потому что с этого момента мы стали Божьими детьми. Нават мы не памятаем, потому что наши батьки принесли нас у святыню, здесь святар пришел, здесь дома. Але в этот момент включил нас в супольность костела, в супольность Божьих детей. Тому думаю, что сегодня варто быть удячными Богу за гэтую магчымасць называцца Божымі дзецьмі. Сённяшняя літургія таксама прадугледжвае благасловенне вады, якую забяром дадому. Вось так, як і благословенне Пана, мы благасловлялі ваду, так і таксама сёння, калі хтосьці прынёс, то зараз на пачатку гэтай святой мшы, якую я цэлебрую за памерлым Івана Кацінскага ў 30 дзён пасля яго смерці. На пачатку святой мшы зараз таксама благословим. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил эту воду, якою мы будем откровлены на Господу нашего хросту. Нехай Он допоможет нам заставаться верными Духу Святому, яку нам мы приняли у сакраменте хроста. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты пожелал, как праз воду, якая является крыницей життя и служит для очищения, были очищены так само наши души и отримали дар життя вечного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою мы хотим быть умацованные у Твой день, Пане. Отнови в нас животворчую крыницу Твоей ласки и оборони нас от усердного зла, которое погрожает души и телу, как мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отримать Твое избавление. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. очистить нас от грехов и прозвернуть евхаристичную оферу учинить нас годными братскую делу небесной гостини Его владарства. Хвала Вышнему,
хрещення у Ярдані ти урочисто обвестив, что Христос, на якого зашел Дух Святый, это Твой Сын умилованный. Дай прощим, как усыновленные Тобою и отроженные с воды и Духа Святого, заущуды жили в Твоей любови проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и волнует уедности Духа Святого, Бог, празднующий веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Ось слуга мой, якого я підтримаю, вибранник мой, якого уподобала душа моя. Я спасла духа свого на його, і он принесе народам правосуддя. Не буде кричать і не буде ускликать, на вулиці не буде чутно голос його. І он не зломить надломленной тростины и не погасит тлеющего кноту. Для правды принесеет правосудие. Не ослабни и не надломится, покуль не установить правосудие на земли, и наказов егоных чекают островы. Я, Пан, покликал тебе у справедливости, и узял тебе за руку и сформовал тебе, и учинил заповедом для людей, светлом для народов, как ты открыл очи слепым, из вязницы вывел полонных, с дома зневоленных тых, кто живе у темры. Это Слово Божие. Дякую, Панку. Пан благословляє свой народ спокоєм. Пан благословляє свой народ спокоєм. Отдайте Пану сыны Божья, отдайте Пану хвалу и славьте Его могутность. Отдайте хвалу имени Ягоному, у святыни прославляйте Пана. Пан благословляет свой народ спокоем. Голос Пана понад водами, Пан над водами великими. Голос Пана моцный, голос Пана полный величи. Пан благословляет свой народ спокоем. Загучал Бог величий, и кожним святыни Ягоной кажа хвала. Пан пробивав над потопом, Пан як водар тривать буде вічно. Пан благословляє свой народ спокоем. Читание книги «Деяния апостолов». У тые дни Петр, открывши устны свои, сказал: «Соправды разумею, что Бог не зважає на особу, але у кожному народі милий йому той, хто боїться його і поступає справедливо. И он послал свое слово сынам Израиля, обвещаючи спокой праз Єсуса Христа. И он есть Паном усіх. Ви ведаєте, що відбувалося во всій Юдеї, починаючи від Галілеї, після хресту, який обвістив Ян. Ведаєте, як Бог помазав Духом Святим і моця Єсуса з Назарету, який ходив, робячи добро і оздоровляючи усіх опанованих дьяволом, бо з ним був Бог». Это Слово Божие.
Дякую Пану Богу. Алілуя, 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 раскрылись небеса и зазвучал голос Отца. Это Сын мой умилованный, Его слухайте. Аллилуйя, Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Matwieja. У той час Єсус прийшов з Галілеї на Йордан до Яна, каб атрымаць ад яго хрост. Ян жа устрымліваў яго, кажучы: «Гэта мне трэба ад цябе прыняць хрост, а ты прыходзіш да мяне». Сказаў яму Jesús у адказ: «Дазволь цяпер, бо так належыць нам выканаць усё справядліва». Тады Ян уступіў яму. Калі Jesús ахрысціўся, адразу выйшаў з вады і раскрыліся нябёсы яму, і ўбачыў Духа Божага, які спускаўся як голуб і сыходзіў на яго. І голас з неба прамовіў: «Гэта Сын мой умілаваны, якога я упадабаў». Гэта слова Пана. Дорогие сестры и браты, детей еще не так шмат, хотя трошки есть, где-нибудь, тут тоже. Jeszcze raz хочу выкazać radość, что еще не тут. Я колись повидал, в певному моменті гляжу, що нечто робиться у першій лавці, люди так сышлись, так нахилились, я думал, комусь благо стало, думал, тренда. Потом подходжу, кажуть, гроші здаємо. Ось, правда, здалек так здавалося, що нечто здарилося. Ну, тим більше, причина радості більше, що з усім все в порядку. І сьогоднішнє свято, воно ще раз показує нам таємницю нашого хресту. Але сьогодні можна так само затриматися над хрестом Єсуса. Тому що він так само прийшов в Йордан, щоб отримати хрест. І якби питання, яке може народжатися, це питання навошта. Єсус був Сином Божим. Єсус народився з Діви Марії. Відбулося все праз Духа Святого. Ангел Гавриэль про це сказав. Одним отказом, который чуем сегодня в Евангелии Матфея, где Иисус на слово Яна, который упирается, кажучи, что это мне от тебе треба приймати хрест, каже: дозволь теперь вот так належить нам виконати все, що справедливо. Тоді я йому уступив. Але пам'ятаю таку історію, я ще колись свідокшиця був молодим святором. Я не пам'ятаю, як здарилося так, що один хрест, прийшли до хресту люди, не ведаюсь, там сестра їх диктувала, я вже там слабо пам'ятаю. Ось, ну і святая мша в неділю, ну і там завжди є слова такі, там, дорогі батьки, чого ви просите у Костьола Божого для вашого дитяті. Ну і батько так глядів: здоров'я, мама там дали щастя. Якби, да? Отказати
наказ вельми просты, що написано, що зрозуміло, чому прийшли в костюл. Але тим не менш, ця історія показує нам те, що чоловік завжди, коли приходить до Бога, нечто просить, нечто хоче, каб нечто мець, да? Каб забезпечити собі нейкую будучыню, каб забезпечити те, что дапаможа ему быть больш шчаслівым, да, ці больш здаровым, ці мець больш грошай, ці быць там, не ведаю, яшчэ нешта, ці мець там свой дом. І звычайна так ёсць, але вось хрост, для чаго хрост? Для чаго вось мы хрысцімся? Канешне, можам сказаць, вось катэхетка нам скажа одна ці другая, вось і дзеці, наверное, скажуць, што чалавек у выніку першароднага граху мае на сабе гэты грэх, які падходзіць ад Адама і Евы, і вось каб гэты грэх змыць праз ваду і Духа Святога, мы вось прымаем ласку Святого Хросту. І, канешне, гэты адказ правільны, да? Юля скажет, что правильно, наверное, я отказал, да? Ну, почти. Яно сапраўды так ёсць. Але, зноў жа, хрост з'яўляецца чымсьці глыбейшым, чымсьці большым. І вось, зноў жа, памятаю іншую гісторыю, наверное, пару дзён таму назад нешта чытаў, как рыхтаваўся да сённяшняй проповедзі, пра короля Франції, полюбника Нікола IV, який був побожним королем, і він вів у замку таку каплицю. І так само була там недалеко у Реймс кафедральний собор, де він став королем, був коронований. Але вельми часто він молився в цій каплиці своїй, і хтось його запитався, кажучи, ваше величество, а чому ви не молитеся у кафедральному соборі, у пригожій святині, де ви стали королем, були намащені, короновані на короля Франції? А він каже, видаєш, тому що то, що я став королем у катедрі, з моментом моєї смерті, я перестану бути королем. Але вось у гэтай капліцы я атрымаў сакрамент хросту. І вось дзякуючы гэтаму сакраменту хросту я змагу вайсці ў Божае валадарства. Таму для мяне гэта важнейшае. І думаю, што вось гэта гісторыя адна і другая, яны паказваюць нам тое, што ўсё ж такі ёсць рэчы важныя і важнейшыя. Але вяртаючыся да пытання, для чаго нам сакрамент хросту? Не для таго, каб нешта браць, але для таго, каб стаць святым. Таму што Бог хоча ад нас нашай святасці. Вось дае нам усе магчымыя сакраменты, усе магчымыя ласкі у сакраменце Святого Хросту, каб ты стаў святым. Езус прыйшоў у Іордан, і мы чуем так само гэтыя словы, калі Ян паліў ці акунуў яго ў ваду у рацэ Іордан, мы чуем гэтыя словы, што раскрыліся яму нябёсы. Убачыў Духа Божага, як спускаўся голуб, і голас прамовіў: гэта сын мой мілаваны, якога я упадабаў. І Езус нічога не атрымаў з гэтага моманту хросту свайго. Але ён стаў для нас прыкладам гэтай безмежнай любові Бога да чалавека, што менавіта праз хрост, праз гэтае абмыццё з вады і Духа Святога мы маем магчымасць быць святымі. Мы маем усе прылады, якія маем у касцёле, у царкве, неважна, бо, канешне, сёння можа дзяліцца на праваслаўных, католікаў, пратэстантаў, і розныя ёсць веравызнанні. Але сакрамент хросту, ён адзін. Ён нас уключае ў супольнасць
дзяцей Божых, але таксама в касцёле чуем, што супольнасць святых, бо Jesús ёсць святы Божы. Нават д'явол, калі Jesús выганяў, не памятаю з каго, там д'ябла, да, то і вось менавіта такім чынам мы маем магчымасць быць уключаны праз ласку Святого Христу да святых Божых, да дзяцей Божых. Таму думаю, што сёння варта таксама, вось так як на пачатку я згадваў, быць удзячнымі Богу за вось гэты дар Христу, дар, які мы, можа, до канца не разумеем яго дзеяння, да, таму што мы называем сакраманты бачнымі знакамі нябачнай Божай ласкі. Бо Божай ласкі мы не бачым. Бачым толькі знакі. Бачым ваду, тую ваду, якую сёння былі акроплены, якую таксама благаславілі. Мы бачым таксама іншыя сакраменты, вось у постаці, зноў жа, Jesús прыходзіць у постаці хлеба. Гэта бачны знак, але ласкі Божай мы не бачым. Мы можам толькі уявіць сабе, што яна сапраўды дзейнічае у нас праз ласку Святого Христу, праз сакрамент Святого Христу і пазней праз нас у свеце, праз нас сярод іншых людзей, да якіх мы ідзём, з якімі сустракаемся. І, канешне, зноў жа іншая рэч, гэта тое, што ласка будуецца на натуры чалавека. Гэта таксама праўда такая тэалагічная, што для таго, каб ласка мела магчымасць дзейнічаць ува мне, трэба мець падрыхтаваную натуру, трэба быць адкрытым на яе. І зноў жа тут нараджаецца пытанне, колькі я хачу быць падрыхтаваным да гэтага дзеяння Божай ласкі. І магу рабіць гэта праз розныя справы, праз малітву, праз споведь, праз регулярную святую коммунию, праз добрые учинки и так далее. Сегодня мы там с волонтерами Caritas, нашими парафиальными, молодежно развозили подарунки. Подарунки семьям, які выховують дітей з особливостями, з інвалідністю. Відомо, що було там мероприємство, тиждень хіба назад, ці полтори у територіальному центрі, у молодежній, і там свято було, але на гэтым свяце як-то все не тое. Коли ви сьогодні їздили до людей, jeszcze pogoda taka na dworze prygorze, śnieg, dziękuję Bogu, nie застрали nigdzie. Chociaż takie ludzie spotykali nas z radością, z wielką wdzięcznością. Конечно, nie każdy dzień zdarza się, że przywozić podarki, да? Ale думаю, что radość była nie tylko z tego, że przywieźli podarki, ale w pierwszą czergu to była radość sustreczy. Radość sustreczy z innym człowiekiem, да? И я это особисто чув, что эта радость была с встречи. И думаю, что мы так само праз ласку Святого Христу покликаны до того, как сустракаючи інших, мы несли эту радость Бога. Радость Бога, який тішиться у моменті хросту чергового чоловіка, який тішиться з того, що ми, дякуючи этой ласці Христу, можемо робити більше добра, можемо нести эту Божу радість. Амінь. Визнаємо нашу віру одиного Бога, а й Отця всемогутнього, Створителя и земли, ничего важного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, за Отца народного, первый всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святого, Бога соправленного от Бога соправленного,
и на третий день воскрес, по Писанию, и взошел на небо, сядет справа Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и якого царству не будет конца. Верю в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророков. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. На Иисуса Христа, нашего Разбавителя, является światłą świetu, z doверием произнесем наши молитвы. Молимся за Христовый Костел, как раз хрост, и Он народжал новых детей Божьих для життя у Божьей ласці. Тебе прощення. Молимся за Святого Отца, как пошираючи у свете правду Евангелия, да помогал людям прийти к единого и правдивого Бога. Тебе прощення. Молимся за батьков, які ожидають похрестить своїх дітей, как яну усвідомили отказность за их религийное выхование. Тебе прощення. Молимся за христианских миссионеров, как обвещаючи добрую новину, пам'ятали про культурные коштовности того народа, для якого працюють. Тебе прощення. Молимся за молодь, как мужно, как мудро и разважливо користалися сродками масової комунікації. Тебе прощення. Молимся за наших близких померлых, за Ивана Катинского, 30 жен после смерти. Бог храняет свое владарство в небе. Тебе прощення. Молимся за нас тут собрання, как мы были вдячні Богу за ласки, отримані під час Святого Хресту. Тебе прощення. Боже, який прийстя Твоего Сына разгоняешь тему греху и смерти, выслухай наши молитвы и ученика, перемагаючи зло, добро, мы были у свете свідками світла, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как мою вашу офяру, принял Бога и тем всем. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своєму, а так само на користь нам і всьому. Твои нехай переменятся, як і офяру Христа, який пожадав змить грехи світ, який живе і владають на віки вічні. Пану
zbawienna, как мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы, Ojcze Всемогутny, Wieczny Boże, Ty u cudownych znakach na Jordanie objawił nam tajemnicу nowego chrztu. Twój głos prohuczał z nieba, как мы поверили, что Твое Слово пробываешь род людей. Духом Святым, який зійшов у вигляді голубки, Ты намастил Христа, Твоего слугу, аллеем радости, и послал Его обвещать добрую вестку Боги. Тому за анgelами в небе мы прославляем Тебе на земле, разом с ними вскликающи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословленный Твой, кто приходит в имя Бога. Хосанна на вершинах. Сапраўды Божа, Ty święty, krynica wszelkiej świętości, temu jedności z усім Kościołem. U pierwszy dzień kwietnia, kiedy Jezus Chrystus u was cross i spasał na apostoła Ducha Świętego, raz Chrysta, proszę Ciebie, u Wszechmogutny Boże. Na świecie, gdy dary na sąd Ducha Twojego, kiedy stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie jest za was, będzie wydane. Podobnie, że nam po wieczeru wziął kielich, znowu Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Wspominając śmierć i godnych powstanie Twojego Syna, apeluję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że to uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorno молим Cię, niech opuścić nas, przymających ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał ładno. Pamiętaj, Panie, про Kościół wyraźniony w усім świecie. Udoskonalaj Jego любовью razem z Papą naszym Lwom, biskupem naszym Józefem i усім duchowieństwem. Pamiętaj про слугу Twojego Iwana, jakiego Ty poklикał do siebie z tego świata. Pozwól Jemu, jaki stał raz wprost podobny u śmierci do Twojego Syna, tak samo udzielić Ci Jego wskrzesienia.
Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласці дійшов з гэтага світу, і дозволив бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, єдності з Найсвятейшей Богородицей, Анной Марією, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами и всеми святыми, и с веку подавались Тебе. Как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. През Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче Всемогутный, у едности Духа Святого, Уся ваша и хвала, разуще веки вечные. Сын Божий стал человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полной удячности осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого, да и ласкаво супокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греха, и захования от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надежды, и прийся Збавцы нашего Иисуса Христа. От Твоего царства и моц, и хвала веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, и на миру костела Твоего, и будь ласкавый Бог нас Твоей волей, дарить Его супокоем и едностью, и Ты живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з нами. І з Духом Твоїм. Передайте ближньому знак супокою. Боже, баранок Божий, достойний, хто бере на себе грехи світу. Щасливі покликані на лечение Бога. Пане, Я не варта, как Ты вошел в ныне, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Я бачу його і заświadczył, що він Син Божий. Thank you.
как верно слухаючи Твоего Сына, мы заслужили называться детьми Божьими и соправды были раз Христа, Пана нашего. Дорогі, ще некілька об'явок, послухайте наступний тиждень. Щиро дякую за супровідну молитву, за дарування, за поклад про нашу святиню, парафію, дякую за уборку нашої святині, за прибирання снігу, тим, хто прибирав. Вічно завжди за Господа, такої відказності, за уборку і зараз сніг так само. Мені здається, що ми всі, ну не знаю, як ми, але ви стали пригожейшими. От зараз сніг випав, гляжу на вас, що таке пригоже. Да. І я ще що хочу сказати, наверное, декорації ми коли прибирали, звичайно, вже після Хресту Пана, пані Тамара? А, на храмниці, значить, ще стоїть. Добре, тоді добре. Ну, бо залежить, якої там парафії, я його забув, як тут нас. Ну, але, глядячи на те, що у нас ще будуть декорації святочні, колядні, то з понеділку вже розпочинаємо звичайний період. Ну, але ось Боже народження буде нам сподорожничати ще некілька тижнів. На гэтым тыдні у понедзелак 12 студзеня успамін святого Бернарда з Орлеона, законніка, у суботу, 17 студзеня успамін святого Антонія Абата. У наступній неділі свята мша, так як звичайно, о 15 годин. Дякую всім, хто записався на колядний пастирський візит. Уже з гэтага четверга буду телефонувати мені. Ось, кого знову навідать, 80 там з нечим. У нас тих, хто записався, ось там поспробую так справедливо поділити, ось, і всіх навідать. Ну, але попередньо буду телефонувати. Не знаю, що ще. Дякую ще раз за все, за святом Хресту Пана. І хворейте. Я думаю, що діти трошки так похворіли, да, Юля мені казала. Ну, але хутко виздоровіють. Отправляйтеся тепло. Ось, да, как захвореться, тому що пізніше лечиться тяжко. Ось, неприємно, бо несмачні таблетки треба їсти. Ще, дай Бог, уколи. Ось, там не хворейте. Усім доброго святкування, святочного настрою, прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Богом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Святер Анюлі Михайло. Бережи нас у змаганні, будь нас обороною, супереч спокусу і пастор Злого Духа. Покров на кручі, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князь войска небесного, моцею Божою стіні пекла сатану, і інших злих